Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга на цю годину – далі у випуску. У вашій школі 25 кілограмів тротилу. Таке повідомлення про замінування отримали одразу всі навчальні заклади Дніпра. Лист від Мінера надійшов зранку до екстрених служб на електронну пошту. Аби уникнути жертв, псевдопідривник вимагає перерахувати йому 6 мільйонів гривень на банківський рахунок. У поліції інформацію про повідомлення підтверджують, всі деталі з'ясовують. Надійшло до поліції повідомлення, що перевіряють інформацію. Згорів вщент. Надвечір 19 січня рятувальники Кривого Рогу отримали повідомлення про пожежу по вулиці Баранульській. На місці ДСНСники з'ясували, що загоряння виникло всередині одноповерхового будинку. Вогонь знищив майно на 100 квадратах. Пошкоджено домашні речі, дах, вікна, двері та внутрішнє облицювання стін. Вогню протистояли 1,5 години. Обійшлося без загиблих. Нічне ДТП у Дніпрі. Вночі майже о 3:00 на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Воскресенської зіштовхнулись позашляховик «Тойота» та автівка служби таксі. Перший рухався у бік проспекту, перед перехрестям загальмував і продовжив рух далі. У цей момент по Яворницького їхав таксист. Автівки не розминулись і врізалась одна в одну. Від удару таксі розвернуло. На щастя, ніхто не постраждав. 160 пакетиків з марихуаною та 120 трубочок із психотропами. Такий вантаж виявили правоохоронці у двох чоловіків у Кривому Розі. Одного 19-річного збувача затримали неподалік школи у центральному міському районі. Іншого – на вулиці Соборності Довгинцівського району. У обох наркотики вилучили та відправили на експертизу. Відкриті кримінальні провадження. Наркозбувачам загрожує до 8 років тюрми. Майже 500 нових інфікованих коронавірусом на Дніпропетровщині. Одужали за добу 177 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Дніпрі та Кривому Розі. Цифри свідчать, що наш регіон поки тримається. Але загалом в Україні ситуація небезпечна. За попередню добу зафіксували максимальний приріст нових випадків COVID-19 за останні 2 місяці. Практично 18,5 тисяч. Це на 6 тисяч більше, ніж за попередню добу. Водночас подолали недугу вчетверо менше – лише 4,5 тисячі. Ушпиталили понад 2 тисячі пацієнтів. Антилідери за темпами поширення корони – Івано-Франківська і Львівська області. Столиця, а також Тернопільщина та Одещина. Червоний рівень епіднебезпеки вже на Ганку. У МОЗ назвали першу область кандидата на локдаун – це Івано-Франківщина. За попередню добу там виявили майже 3 тисячі нових заражених. Крім того, у регіоні критичний рівень ушпиталених. Міністерство вже спрямувало на розгляд Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій подання про запровадження в області червоної зони карантину. Відзначимо, від сьогодні розширилися і помаранчева зона. Нині там вже 7 областей – до Рівненської, Сумської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької додалися Житомирська і Тернопільська. Ліки за ковідну тисячу. З 24 січня українці від 60 років за програмою «Є-підтримка» зможуть витратити 1000 за щеплення на лікарські препарати. Про це заявив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. При цьому люди зможуть розплачуватися ковідною 1000 як за рецептурні, так і безрецептурні ліки. Перевірятимуть вік банки у момент проведення платежу, а витратити кошти можна лише протягом 4 місяців. Скористатися зможуть всі вакциновані українці, яким виповнилося 60 років, і вони зможуть купувати товари аптек не тільки офлайн, а також онлайн. Не тільки в фізичних аптечних пунктах і в мережах, а також онлайн на сайтах, використовуючи певні там доставки, тому що це також важливо під час пандемії мінімально контактувати з іншими людьми.
Пожежі, відірвані пальці та перелякані тварини. Українці збирають підписи за петицію, у якій вимагають заборонити ввезення, продаж та використання піротехнічних виробів. Головний аргумент – салюти та петарди завдають клопоту і людям, і тваринам. Піротехніки-любителі нерідко платяться травмованими очима та скаліченими руками, а домашні тварини лякаються і навіть можуть померти. Які шанси в петиції та чи потрібна заборона піротехніки – думки збирають. Збирала Анастасія Вільхова. Багато обіймів, заспокійливих та посиденьки вдома. Так святкує Афіна. Це африканська левова гонша. Та не дивлячись на великі розміри, вибухи для неї – неабиякий стрес. Начиная где-то вот с конца ноября, начала декабря, мы начинаем принимать успокоительные для того, чтобы животное менее стрессовало в новогоднюю ночь. Как правило, у нас 12 часов начинаются выстрелы салютов, мы сидим, обнимаем собачку, мы ее держим, потому что все-таки, несмотря на успокоительные, она еще нервничает. Бывает такое, что некоторые люди закрывают собаку в ванной, чтобы меньше было, ну, как бы, света в окнах, и собака не видела залпов этих... Різні методи вибирають для того, щоб собаку обезпечити. Нерідко вибухові розваги можуть призвести до такого переляку, що тварина просто тікає світ за очі. Коли собака відчуває такий стрес, вона біжить, не бачить куди, і, звісно, вона втрачає слід. І після новогодніх праздників, к сожалению, у нас дуже багато в соцсетях об'явлень, що збіжала собака, потеряна собака. Стрес для тварини – це не єдина причина створення петиції. Разом з цим у документі йдеться про недоречність таких веселощів, коли на сході України військові дії. Це дуже негативно впливає на людей, яких була пошкоджена психіка під час бойових дій, людей, які жили на території окупованих, на жаль, територій, які стикалися з тими загрозами для життя, які також супроводжуються такими ж дуже схожими світло-вибуховими ефектами. Мирне населення навряд чи зрозуміє, що відчувають люди, які були свідками бойових подій на Сході. Ті, що ховалися у льохах від обстрілів або давали відсіч окупантам на лінії фронту. Для них салюти не свято, а нагадування про війну. Паніка, це нерозуміння, це втрата орієнтації в просторі. Це дуже в такі от ситуації, коли чують люди вибухи, вони навіть можуть там ховатися просто там на вулиці під якісь там засоби, які можуть їх захистити. Тобто, це виглядає дивно для мирного населення, але це травма, і тому люди це так роблять. Медики ж зазначають, нерідко горе піротехнікам приходиться платити власним здоров'ям. Постраждати від іграшок можуть і випадкові перехожі. Відірвані пальці, вибиті очі, опіки та рвані рани. З такими травмами найчастіше стикаються лікарі. Та не тільки маленькі бешкетники та чоловіки потрапляють із травмами. Цьогорічна статистика свідчить, з 3 пацієнтів, що потрапили до 16-ї лікарні 31 грудня, одна жінка в декреті та одна студентка. Яскраво, фейерверк, там дуже нібито весело. Але по факту це травматизм, причому травматизм, який пов'язаний з опіками, опіками відкритих частин тіла, тому що це взимку проходить, як правило, це очі, обличчя, кисті. Петиція була створена 28 грудня та на сьогодні набрала вже майже 13 тисяч голосів. Якщо до кінця березня вдасться зібрати потрібні 25, то вона потрапить на стіл до президента. І тоді вже, чи заборонять вибухові розваги, слово за гарантом. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».Мрії здійснюються. Дніпровська пара фігуристів, 20-річний Артем Даренський і 17-річна Софія Голіченко, готуються до першої у своєму житті Олімпіади. Вони єдині, хто представлятиме Дніпропетровщину на головному старті чотириріччя. Наразі на домашній льодовій арені вони відшліфовують останні штрихи в короткій і довільній програмах. Вже 29 січня спортсмени вирушать на Олімпійські ігри до Пекіну. А перший старт дніпрян на турнірі 4 лютого. Спортивна пара виступить у командних змаганнях. Це дуже круто. Це, мабуть, стремиться до Олімпіади, стремиться кожен спортсмен. Я не виключення. Ми, звісно, раді, що ми змогли добитися цього, що ми їздимо на Олімпіаду. Будемо старатися показати максимальний результат. Хороше настроєння, бойове. Зараз стараємося підготовитися так, щоб і було час відпочити там перед Олімпіадою, щоб чуть-чуть на стояння прийти і перед перельотом. Ну і при цьому, щоб програма була вичищена повністю.
Більш детально про підготовку дніпровських фігуристів до зимової олімпіади 2022 дивіться у вечірньому випуску новин. А на цьому все. Більше новин читайте на сайті open.tv.media, сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай щастить!